Ну, напади там на Германію, на Італію. Вони б грали в футбол в цій країні? Ніхто, ні одна. А ми ще в футбол граємо. Ну я тут і не собираюсь нікуди виїжджати. Нікуди. Хоча, може, він вже і мозгами їхній, аж ностальгія. Ти розумієш, що може вже зараз легесенька котлетка впасти, вже починають ці мислі закрадати. Ну тільки вони починають закрадуватись, Нанна! Ваш ж мер вже 150 років, він, це, мабуть, не треба говорити. 100 ракет, такий удар наносить по мирним людям, і вони участвують в Олімпійській, ви що, сумасшедші? Ну, куди цей світ катиться? Ні грошей, ні слави, ні чемпіоната, нічого. Ми просто поїхали домой. Я всі свої гроші вже заробив. Михайло, починаємо з Бліц. Стандартно, такі кілька коротких запитань. Відповідаєш те, що перше спадає на думку. Поїхали? Давай. Великі гроші чи шалена любов? Шалена любов. Вечеря з Анджеліною Джолі чи зустріч з Ліонелем Мессі? Вечеря з Джолі лучше. Що би скуштував, бограч чи борщ? Борщ, тому що це українська страва, я так розумію. А бограч це мадяри варять. Ужгород чи Львів? Ужгород. Найкращий тренер в кар'єрі? Ну, це мій дитячий тренер, його звати Олександр Філіп. Це людина, яка, я думаю, дала мені дорогу в великий футбол. Що робить Кополовець, коли вдома немає світла? У мене є сонячні батареї. Як ти називаєш росіян? А Путіна? Скільки коштує урок футболу від Кополовця? Смотря для кого. Якби не Зеленський, то хто президент? Важке питання, тому що я, ну, от, наразі я не бачу навіть таку людину, яка б дійсно могла би вивести цю країну. Там. Ну, до Порошенка не хочеться повертатися. Тенгериця чи кукурудза? Це одно і те же. Улюблений український співак? Скрями. Найбільший донат під час війни? 10 тисяч гривень. Михайло, тобі нещодавно виповнилось 40 років. Тож такий поважний вік. Скажи, як Молодець. колінка не труситься? Ти міг цю тему опустити. Ти одразу всім підписчикам сказав, скільки мені років. Хоча я, в принципі, не комплексую. Ну, це, дивися, розумієш, діло не в руках, діло, як ти себе відчуваєш. Треба бути завжди на позитиві, завжди веселому, займатися спортом. І роки не мають значення. Тому, розумієш, є люди і в 25, а виглядає, як будто 50, розумієш? То треба бути завжди на позитиві, старатися нормально харчуватися, займатися спортом, і все буде добре. То роки в наш час не грають роль ніяк. Я не відчуваю це. Ти наскільки себе відчуваєш? На 25. Добре, ми тебе хочемо привітати, подарити нашу формову футболочку. Якщо ти не проти, то ти її ще й одягнеш. Давай. Окей? Оп. Легенда повернулась до Львова. Як це все було? Розкажи, як ти повернувся зараз в Карпати. Як повернувся? Позвонив Мирону Богдановичу. Богданович. Я, чесно говоря, дуже йому благодарний, тому що я ніколи з ним не працював, я ніколи не був в нього в команді. Але ми десь в тих благодійних матчах з ним десь пересікалися, я відчув, що він, ну я ніколи його не знав. Так. Я відчув, що це дуже такий добрий, щира людина. І для мене це взагалі топ як тренер. І я просто йому позвонив, кажу, Богданович, ви прийняли Карпати, я би хотів, чесно, повернутися в Львів, хотів би працювати. Я якраз був без роботи, і йому сказав, він каже, Міш, там, спочатку він так сказав, невнятно, а потім я йому ще раз позвонив. Він каже, чекай, я щось придумаю для тебе. І отак, потім вже мені позвонив Артур Довгошея, сказав, Мішаня, так і так, давай, і я у Львові. Тому я дуже щасливий бути в Карпатах, повернутися в команду, де я став футболістом. Реально щасливий. Я знаю, що ти хотів зав'язати з футболом, правда? Ну як зав'язати? Взагалі не бути причетним. Ну, опять же ж, розумієш, футбол це не все моє життя. Я не мислю так, що футбол це все моє життя. Ні, звісно. Ну коли я закінчую, так говорю, потім я починаю скучати. Багато цікавого, крім футболу, є в цьому житті, різних професій і так далі. І я втягувався в різні там сонячні батареї, там якісь недвіжимості постійно. Воно це теж цікаве, але це можна поєднувати. І, звісно, футбол це великий кусочок мого життя. Тому я щасливий, що я повернувся. І тим більше у Львів. Давай про сьогодення. Чи повинні, на твою думку, зараз сьогодні футболісти мати бронь від мобілізації? Я думаю, що якщо ми говоримо про чемпіонат там, вищої ліги, допустимо, так, в принципі, і в першій лігі, то
Ну, важке питання. Якщо ви хочете чемпіонат, щоб був, ну якось футболісти мусять бути застраховані, щоб їх завтра не заберуть в армію. Якщо, ну опять же, так може хоч хто сказати. Навірно, не знаю. Це мені важко сказати. Розумієш? Тоді весь спорт тоді має бути від того, має бути там відстрочки чи як. Важке питання, важко сказати. Якщо ми хочемо, щоб був чемпіонат, тоді це треба робити. Якщо ні, тоді ні. Ти був на сході країни не один раз, спілкувався з хлопцями, передавав допомогу. Що тобі найбільше запам'яталось під час цих поїздок? Ми остановилися на заправці, і одна жінка сказала, от вони просто був якийсь такий будній день. Я не пам'ятаю, яке це село було, Курахове чи яке, я вже, чесно говоря, не пам'ятаю. Це Донецький напрямок. І вона сказала, що просто там на заправку заїхала колона техніки, зайшли військові російські, просто зайшли до неї на заправку. Це Ілліока була заправка, не пам'ятаю. І просто зайшли, забрали там напитки різні, там її не трогали, просто все вимили і просто пішли. І оце от я представив весь цей ужас цих людей. А я сказав, а де наші були військові? А вона сказала, що наші військові були за селом чи за містом, де це було. І вони не хотіли просто, щоб бій був в цьому селі, тому що вони би все розрушили. Вони їх чекали на об'їзні. Тому наші люди не хотіли навіть наносити якийсь удар, щоб не пошкодити людей інших, так і інфраструктури. І чекали, ну потім сказали, що їх там просто рознесли, цю колону. Там було, каже, десь 50 машин військової техніки, велика колона була. Оце саме більше запам'яталося, і я представив, який це ужас ці люди пережили. Твоя цитата понад рік тому. Пройшов майже рік, людей вбивають, це терор. Світ не має механізму, щоб зупинити одного ідіота. Чи є зараз механізм, як зупинити цього божевільного? От зараз пройшов вже більше другий рік. Чи є механізм? Ну, якби він був, то вони би його застосували. Я не бачу таке відчуття, що багатьом це вигідна ця війна, багатьом людям, багатьом країнам. От таке відчуття, тому що я не вірю, що немає механізму. Я не вірю в цьому, тому що ми ж не якісь, вибач мене, я не знаю, інопланетяни, що ми білі люди в центрі Європи, і по нас летять просто ракети, просто вбивають людей. Серед білого дня летять сотні ракет, розумієте? І світ на це просто дивиться. Уже другий рік. Нам не дають ні нормального озброєння. Я вірю, що є в світі оружие, яке просто, самольоти нас кормять уже рік чи скільки вже, розумієш? Нам дають оружие, допустимо, ці Хаймерсів. Їх треба там 100, нам дають 10. Там якихось пушок нам треба 200, їх дають 30. Розумієш, таке відчуття, що їм цікаво, щоб ця війна в такому була в стані просто замороженому, щоб вони трошки нас, ми трошки їх, от так це виглядає, на жаль. А людей таке відчуття, що вони не рахують. Бо це вже 2 роки на це, люди дивляться на це, і цілий світ наблюдає. Збираємося вже 150 тисяч тих Рамштайнів і так далі. Повір мені, якби нам дали реальне оружие, то ми б точно їх не вигнали, от точно. І є в світі, в Америці, і в Європі є це оружие. Треба ці цілі процеси, ці самольоти, ці F-16, скільки про них говорять? Просто говорять. Ленд-ліз, скільки про нього говорять? Рука, ленд-ліз, що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це пряма поставка оружия кораблями в безлімітному кількості, скільки треба на фронт. Ми постійно відчуваємо нестачу боєприпасів, пуш і так далі. Одними людьми ми не витягнемо, розумієте? У них безлімітний ресурс, у нас людський ресурс не безлімітний. Плюс у них гинуть дураки, а у нас люди, які самі єдині. Тому, якщо нам не дати оружие, ми самі не витягнемо. Не одна країна світу би не витримала, я не беру Америку і так далі. А ми ще й футбол, слухай, граємо в такій ситуації, ще й футбол. У нас ще й чемпіонат є. Ти представляєш, що в Європі, напади на Германію, на Італію, вони б грали в футбол, ці країни? Ніхто, ні одна. А ми ще в футбол граємо. Це унікальний народ, я вважаю. Унікальний. Скажи відверто, ти взяв до рук зброю, пішов би захищати батьківщину? Я думаю, що так. А в мене не буде виходу. А який вихід буде, якщо воно далі сюди суне? Що ти зробиш? Розумієш? Тому в мене було 1000 варіантів уїхати з України. 1000 варіантів. Я тут і не собираюсь нікуди виїжджати. Нікуди. Всі твої тут? Сім'я, родина, найближчі? Всі мої тут. А нам нема куди їхати. Міш, як ставишся до тези? Батальйон Ужгород, така назва теж під час війни виникла. Ось що ти скажеш про цю тезу? Батальйон Ужгород? Да, що багато людей переховуються, що...
якщо, чесно говоря, не чув про батальйон Ужгород, чув про Монако, але Ужгород теж є. Добре, що є такий город, де немає таке місце, де не стріляють ракети. Але да, він став прихистком для багатьох людей, які просто тікають від війни. Наші хлопці туди їдуть, Харків, там, Донецьк, Луганськ там, і так далі, я це розумію. Ну, опять же ж, їм создані ці условия. Що вони можуть це робити. Я знаю, що коли тільки почалася війна, багато людей приїхали, там наш Пилипець, наші курортні зони, розумієш, і вони там дуже себе негарно поводили. Дуже розслаблено і так далі. Для них немає війни, на жаль. Для цих людей немає війни. Ну, опять же ж, от зараз, я думаю, трошечки вже по-іншому. От зараз, то, що я бачу. І по поводу Ужгорода, це добре, що є таке місце, де люди можуть трошечки спокійніше себе відчувати. І мається в виду жінки, діти там, і так далі. Скажи відверто, ти от з Закарпаття, чи багато знайомих до тебе, в тебе багато знайомих в Україні звертались, щоб допомогти переплести Тису? До мене не зверталось. До мене ніхто не звертався, тому що я навіть не знаю, де таке може зробити. Тису, і вони вже десь на другу. Ніхто не звертався до мене. Що би сказав, якщо би звернувся? Я просто не маю такої інформації, де це зробити, і у мене таких друзів немає. Щоб хто знає, як це може зробити. Твоя бульбашка інша, я поняв. Польські фермери от продовжують блокувати кордон, так? На Львівщині. Що би ти їм сказав, якби в тебе була нагода, от Михайла Куполовця, звернутися до них? Ну, я не знаю. Я думаю, що це все, ці люди роблять це не просто так. Я думаю, що це росіяни там проплачують грошей. Я не знаю всі тонкості, але мені кажеться, це просто зроблено не просто, це політичні якісь моменти. Я не знаю, що це просто люди взяли і так вийшли там фер. Це, я думаю, намного все глубже. Мені здається, що це просто вони получають за це гроші і роблять якусь дестабілізацію між нашими країнами, між нашими людьми. Оце все якісь політичні моменти, ігри. Я просто, ми не можемо знати всіх нюансів. Я не вірю, що вони просто вийшли і от подивись, як це все робиться, вскривають наші вагони з зерном і так далі. І це все на камеру спеціально роблять, щоб ми просто тут з ума сходили, розумієте? Це все робиться спеціально, я думаю, от і все. Михайло, зараз відкрили для вболівальників місця, так, можна пройти на стадіон в обмеженій кількості, там, до 1000, до 1500, залежно від якого стадіону. Як ти вважаєш, от скільки глядачів має бути присутньо, так, максимально безпечно, чи правильно те, щоб вже почали трошки пускати людей? Ну, звісно, правильно. Я думаю, що футбол без вболівальників, ми вже це прожили. Він такий, як знаєте, такий сироватий. Футболісти грають, таке відчуття, що це товариські матчі постійно. Коли є хоч трошки людей, це хоч якась атмосфера. І, звісно, що приємно, що хочеться ще більше. Тому що я бачу там цей футбол і розумію футболістів, що без вболівальників грати, це ужас, розумієте, для всіх. Тому, тим більше у Львові, коли прийдуть наші вболівальники, коли прийде повний стадіон, розумієш, тут ноги самі біжуть. Розумієш, я знаю, що вони на порядок будуть краще грати, на порядок, коли прийдуть наші вболівальники, бо тут величезна армія наших вболівальників. Я розумію, що футбол був би інший, і атмосфера була б інша. Зараз ми живемо в такий час. Добре, що взагалі цей футбол є. Розумієш, я взагалі повторюсь, що в будь-якій іншій країні от представ собі, що десь війна, який футбол? А в нас ще в футбол люди грають, і ще і збірна непогана, і ще й непогано граємо. Тому, кажуть, це унікальний народ. І ракети сам свистять, а наші люди і так і грають в футбол. Тому, я думаю, такий народ не можна зламати, це 100%. Михайло, чия позиція під час війни тебе розчарувала найбільше? Під час... От з футболістів ти от знав, що ти очікував іншого від нього. Ти маєш в виду з футболістів? Таких людей багато, розумієш. Звісно, що Тимощук міг би показати якусь свою позицію. Я вже не говорю там про тих зв'язок і так далі, це продажні люди. Тимощук, як людина, яка, звісно, там ходила, він всім показував, що він щирий українець, а потім так передати це все. Я десь питався поняти, чому він так робить. Понятно, що там сім'я, бізнес, все понятно, але передати своїх людей, це, для мене це не стоїть грошей, розумієш. Він міг якийсь знайти механізм, виїхати оттуда, кудись в Європу, щось там попродавати, щось там говорити своїм сім'ю, тому що це твій народ, твої рідні, близькі, всі тут. Я думаю, що цих людей для нас вже немає, про них треба забувати. А таких багато людей, на жаль, які, куча і політиків таких продажних, і вони були просто напічка на нашій країні, тому що без них би це все невозможно було зробити. Тому, на жаль, це так, але нам треба двигатись далі, про них забувати. Тимощука, думаєш, що працювали спецслужби російські? Я думаю, що так, звісно, подивіться, в якій він команді працював скільки років. В «Зеніті», звісно, з ним працювали. 100%. Тому
В нього не, ну, я думаю, що в нього вже може, ну ми ж не знаємо всіх нюансів. Може він вже і шанса не мав звідти виїхати. Такого, щоб те саме. Хоча, може, він вже і мозгами їхній, ми ж не знаємо. Ну, по крайній мірі, я так думаю. А хто тебе вразив найбільше під час війни, що ти не очікував від цього футболіста? От такої поведінки? Алієв мені дуже сподобався. Коли на початку війни він реально мощно встав. От, чесно, він мене. От, я з ним лічно говорив, я йому сказав, що чесно, Саня, я його і так поважаю як футболіст, бо це футболіст. Як він скільки раз говорив, що він, ну ми пили, ми граємо. Та це правда. Чемпіонат був мощніший, футболісти були, я з ним проти них і грав. Ну, це буде, на мій погляд, на мій взгляд, це топи. Що Мілєвський, що Алієв, це реальні футболісти. Ну покажіть мені зараз такого футболіста з таким ударом, як Алієв. Він би зараз в Україні, дефіцит їх немає. А як Мілєвський. Розумієш, подивись нашу прем'єр-лігу. Покажи мені таких футболістів. Ну так, хтось там був, там Довбик, вони поїжджали, там пару, а тоді, ну, тоді їх більше було. Назаренко, цей, Калініченко. В будь-яку команду візьми, були лічності в футболі, були. Зараз подивись. Ми зараз хочемо якогось футболіста купити, їх немає. А якщо є, то він стоїть сумасшедші гроші. Тому я говорю про Алієва, вернусь, цей футболіст мене вразив тоді, на початку війни він показав всім, що він там, він на місці, він знімав ці ролики, це дуже підбадьорило, і мене теж підбадьорило дуже. Тому він мене вразив цим. Вернедуб, який пішов. Вернедуб, то, ну я просто спомнив самі такі, цей Вернедуб, я просто не сильно знав, він тоді вже сказав, що він там був. Вернедуб мене вразив як тренер. Я його дуже поважаю, тому що знаю його лічно, я спілкувався з ним, хороший. Вернедуб для мене взагалі входить в п'ятерку кращих тренерів України. Тому що це, куди би він не пішов, то команда грає в футбол. Так він показав і під час війни, що він за людина. Тому, звісно, величезна повага йому теж. Давай про футбол трошки, про збірні, да, про часи твоєї кар'єри згадаємо ще. Дивись, влітку наша збірна буде виступати вперше на Олімпійських іграх. Я знаю, думаю, ти чув. Маємо таку групу, як Аргентина, Марокко і Азія. Буде команда з Азії представлена. Як думаєш, от які шанси у нашої збірної і взагалом в олімпійської команди? Тому що в такий час війни, українські спортсмени їдуть представляти. Це добре, що ми їдемо. Це вже добре, що ми представляємо, що ми їдемо. Буде, я думаю, що пацани постараються, щоб щось сказати про цю війну, щось кричати. Це добре, що є можливість поїхати і представити нашу країну, де десь на євроарені, в будь-якому форматі. Тому, звісно, це шикарно. І те, що там наша збірна прорвалася на євро, це теж максимальний успіх, тому що нам треба кричати в усі, вибач мене, дири, де ще може, де хто там може чути, в усі рупори, щоб люди знали. Тому що, хоча, знаєш, вже дивиться, ми вже везде, скільки не говоримо, таке відчуття, що це ні на що не впливає, на жаль. А як ти ставишся до цих процесів, коли там доводиться все одно доказувати, що росіяни не мають права брати участь на міжнародному рівні в змаганнях? Зараз це під білим прапором багато хто каже, що Росія буде виступати. От як до таких процесів ставишся? таке відчуття, що все якось подивись, вони залазять усюди. Подивись, усюди, всі ці комітети, їх дуже багато було. І це все, таке відчуття, що це все продажно. Оцей чи Ферін, чи Фір. От подивися, таке відчуття, вони хочуть максимально, хоч любими путями, білим флагом, любим, щоб вони там були, представлені були. Розумієш, як можна взагалі говорити з людьми, які вбивають людей, вони мають, і про який спорт може взагалі йти мова? Коли країна просто 100 ракет такий удар наносить по мирним людям, і вони участвують в Олімпійській, ви що, сумасшедші? Куди цей світ катиться? Як можемо про щось говорити? Ви тут і граєте спортсменів, де це саме може бути самі яркі люди, самі харизматичні, спортивні люди приймають участь на світовій арені, і ви допускаєте людей, які просто, вбивають людей. Про що ми можемо далі говорити? Де правда в цьому мірі? Має світ якесь це право на це существування. Який може бути спорт, якщо ви просто тут воюєте, там і граєте, сорівнуєтесь з кимось? Про що ми можемо говорити? Чесно, я дуже розчарований. Я не знаю, куди говорити, куди стучати. То, що ми поїдемо на євро, поїдемо на Олімпійську, якщо вони так себе поводять. На жаль, тут я думаю, що тільки ми самі щось можемо зробити. Хоча, як ми можемо самі з такою навалою, людина, я собі дивлюся, куди цей світ катиться, якщо просто велика країна може так знущатися над меншою, а всі наблюдають і за них покоєні і так далі. Я не знаю. Дуже багато стурбованих, так? Стурбовані всі, а допомогти таке, тільки відомість.
мабуть. Давай про футбол. Андрій Шевченко став очільником УАФ. Як тобі його робота на новій посаді перші кілька місяців? Ну, перше впечатлення, що хороше. От мені так здалося, що трошечки щось міняється. Якісь реформи. Дай от не злазити. Ну, я вижу по суддівському корпусу, побачив, що от мені подобається. Подивись, немає скандалів. Скандалів немає. Подивись, які почали, немає. Пенальті, якісь случайні голи, забиті, не забиті, пропуск. Все. От я дивлюся, мені маю надію, що ми будемо дійсно дивитися. Або, знаєш, коли дві команди грають, а случайний гол залетить, случайне пенальті, таке якесь нравишево. А зараз цього немає відчуття. Зараз видно, що судді дуже здорово. Мені от на тих іграх, що я був, я побачив, що суддівський корпус трошечки переобразився, і от мені подобається. Я маю надію, що все поміняється в футболі. На твою думку, зараз український футбол має кошти фінансування? Чи є у власників клубів вкладати гроші, щоб купляти легіонерів? Футбол завжди має кошти, я вважаю. І те, що я бачу, і в нас, подивись, футбол хто фінансує? Самі багаті люди в Україні, вони завжди мають кошти. Чи потрібно це робити? Зараз запрошувати якихось футболістів? Куди запрошувати? В воюючу країну. Він взяв манатки і уїхав. От ми зараз, можу сказати, по Карпатам. Ми шукаємо багато футболістів класних. От ти купив футболіста, не дай Боже, щось прилетіло, він взяв чемодан і уїхав. Що ти зробиш з цим? Розумієш? Тут треба дуже обережно. Тут треба ставити ставку на своїх хлопців. У них величезний шанс зараз. Ми вже адаптовані до цього. І хлопці мають шанс зараз себе показати, як і показує молодь. Ти розумієш, якби не війна, багато би 50% легіонерів було, і ці пацани, які зараз Судаков, вони би не мали стільки часу і так далі, ігрового мається в виду, що от зараз у них це все є, і наш український футбол, я думаю, на жаль, із-за війни молодь має, бо немає легіонерів, ніхто сюди не приїде. У них багато часу і можливості грати в футбол. А хто, на твою думку, зараз найсильніший український футболіст? Виглядає Судаков. Є багато зараз класних футболістів. І в «Динамо» Києві, і в всіх командах десь є молодь. Але то, що такий самий яркий, я думаю, Судаков, бачиш, він дійсно класний. Я зараз був на пару матчах «Шахтер», грав і дійсно класний футболіст. Коштує 125? Ні, звісно, ні. Таких грошей не коштує, але Шахтар молодець, вони вміють продавати. Футболіст стільки стоїть, скільки за нього дають. Якщо за Мудрика дали 100, значить він стоїть стільки грошей. А то, що там хтось думає, що він стільки не стоїть, це ваше. За нього дали стільки грошей, ще 70 мільйонів. Так що, то, що багато стоїть, то точно. Чи 125, якщо за нього дадуть 125, футболіст стільки стоїть, скільки за нього дають. От і все. А Шахтар молодці, вони шикарно проводять свою трансферну політику. Молодці. Найдорожчі гроші, які за тебе давали, знаєш? Є якась така цифра була? Я пам'ятаю, що Чорноморець давав грошей. Не знаю, скільки там, і 300, і 500 тисяч. Вроді щось 300 давали, а хотіли 500, так мене ніколи не продали. Це трошки інший час був, але... Як думаєш, коли український клуб знов зможе виграти якийсь кубок на Євроарені? Важко сказати, тому що давайте, щоб війна закінчилась, щоб ми могли рости. Я думаю, якби не війна, подивись, і помінявся президент Федерації, помінявся, щось іде. Просто ми не можемо при війні розвиватися. Як ми можемо розвиватися, коли не знаєш, коли дивишся футбол, не знаєш, коли він закінчиться. Чи взагалі він закінчиться, чи взагалі зараз такі слухи, непонятно, що буде далі, чи взагалі чемпіонат буде продлитися, чи він буде. Ми живемо одним днем, тому говорити на майбутнє, що ми можемо говорити? Ми би хотіли, я уверений, що якби, подивись, у нас зараз збірна, подивись, яка збірна зараз, подивись, всі молоді футболісти і вже всі топи, і грають в топових клубах в Англії. Про що ми говоримо? Це реально команда, яка може грати з будь-якою командою зараз в світі. Ми бій дамо любій команді з таким футболістом. Просто, звісно, ти ж думаєш, на Луніна не впливає, що у нього війна, десь це на всіх футболістів, які легіонери. Думаєш, на них не впливає це? На Довбика. Подивись, що він виставляє в Інстаграм постійно війна. Вони ж теж переживають і живуть. Ти думаєш, їх серце не болить, пацанів? Я уверений, що всіх болить, що це футболісти збірної України. Що думаєш, їх не болить серце, коли прилітають ракети, люди гинуть, вони це все бачать. Чи впливає на них? Вони ще й показують там хороший футбол. Тому... Звісно, що поки не закінчиться війна, про якийсь рост в футболі і взагалі всьому не може бути мови, на жаль. От зараз збірна Зінченко, Миколенко, Довбик, Циганков, Лунін, люди, які на виду в Європі, так? Як ти думаєш, оця команда теоретично зараз буде грати на великому європейському форумі?
Чи можемо ми там дойти і, не знаю, бути на високих? Ну а чого не можемо? Ну чого не можемо? Так треба в себе вірити. Подивись, які ти всі топи, вони всі грають в топ-чемпіонатах. А що не можуть? Вони грають з тими ж футболістами, з якими вони там і грають, вони будуть грати і там. І вони грають на рівних, вони доказали, там теж Зінченко, теж Добик, теж Циганков, теж Миколенко, теж всі там доказали, пацани, що не можуть. Рунін. Скільки, ну, чесно, я дивився, він такий скромненький туди-сюди. Ну, подивись, який топ. І доказав, і дочекався свого часу. Розумієш? Звісно, можуть. У нас всі футболісти топ. Плюс вони приходять, передають цей опит молодим футболістам. Ще, я вважаю, що там у нас є ще Прапаренко, і Буяльський, ще навіть ті люди, які, допустимо, вважають, що Маліновський ще не все показав, що він може за збірні дати. Розумієш? Є зараз багато футболістів, є що вибрати. Реброву зараз, ну, реально, йому може позаздрити, такий в нього состав серйозних футболістів, я, ну, чесно говоря. Звісно, що, ну, тут йому треба їх підвести, понятно це все, але я вважаю, що є всі шанси нам хорошо виступити. Тому, Твій прогноз на Євро 24. ну, з групи точно маємо виходити. І бути в фіналі, так? Да? Ну, маємо це, а там уже по ігрі подивимося, хто, ну, опять же, хочеться, щоб ми максимально там довго, щоб це свято футболу підтримувало наших людей тут. Тому що ти ж розумієш, ми максимально сплотимося, коли цей чемпіонат буде, і всі люди будуть дивитися, переживати. І чим довше ми там будемо, тим буде для нашої країни. І я думаю, ще зробити якийсь, має бути якась акція, я не знаю, пацани мають вийти, не знаю, в полуфіналі. І з майками «Стоп війна», розумієш? Ну, щось таких якісь. Я розумію, що це не можна робити, їм там не буде, ну, але опять же, такий шанс у нас в житті може більше не бути. Пам'ятаємо цю фразу. Як ти гадаєш, Михайло Мудрик от стане зіркою світового футболу? Чи він такий дуже розпіарений в медіа? Ні, в просто? нього є всі шанси. Я вважаю, що, ну, не треба на нього давити, не треба спільно. Він потихеньку, він вже інший. Ну він ж уже інший. Він у нас спочатку так, ну це чемпіонат Англії, це сильніший чемпіонат в мірі. Він прийшов з України. З нашого чемпіонату. Понятно, що це трошки часу треба, може і рік, може два. Він показує, що він прогресує. Я бачу в ньому прогрес. Я вже бачу. А то, що він стоїть 100 мільйонів, це не його проблеми, ребята. Ну, а ви на нього давите. Ну, всі на нього давять, там, я представляю, яке давлення. Ну, він молодець, тримається, але я вважаю, що він і так за такий короткий період часу вже показує. І за збірну є прогрес, і там є прогрес. Всі хочуть, щоб він одразу став, не знаю, ну, там Палмер, там, він адаптований до Англії, допустим, він уже там і грав. А мені ще треба чуть часу, я вірю в нього, то в нього є всі качества стати. Да, трошки треба психологічно йому успокоїтись, десь поняти там ці всі моменти, але послухай, з такими даними, як у нього, як там хтось про нього говорив, що це молнія, а не футболіст. Тому, звісно, що треба трошки часу йому і все. Лунін теж стояв, сидів, чекав, їздив, але подивись, який топ. І всі його одразу полюбили. Так що треба трошки часу, і ну, в нього є прогрес. Якби я не бачив, в нього є прогрес. Він вже подивився, вже трошечки по-іншому себе почуває. Тому... Яким ти бачиш український футбол за 10 років? Ну, ну я думаю, що однозначно, що буде набагато сильніший чемпіонат, ніж зараз. Опять же, все залежить, головне, щоб у нас не було війни. Чемпіонат буде точно, тому що у нас є класні футболісти, подивись, це факт. І дуже багато, подивись, зараз наші всі футболісти, українці показуються. Вони всі показують. Розумієш, коли ми зараз дивимося якогось футболіста з Венгрії, я представляю, ну ми дивимося футболіста просто якогось там. Ми раніше мадяри, щоб купити нашого футболіста, щоб він у них і грав, то це для них за щастя було, це футболіст з України, це тоді. А зараз ми там дивимося якихось футболістів, там венгерських, розумієш, тому їхній чемпіонат там вважається, допустимо, чуть ли не сильніший за наш. Це кого нікого не було. Ми, пам'ятаю, Говерло їхали, там Дебрецен їх лупасили 2-0, їхніх лідерів. Ми грали командою, допустим, останнього міста, там, чи передостаннього. Я їздив сам за Говерло, і ми просто грали на равних з їхніми топами. А зараз там ми дивимося, бо венгерський чемпіонат. Який це чемпіонат? Розумієш? А зараз туди футболісти наші там з удовольствием поіграти. Та раніше ніхто там навіть і грати не хотів. Тому рівень, звісно, у нас трошечки впав. Але за 10 років це буде зовсім інший. Головне, опять же, все впирається в одно, розумієш? Та не тільки футбол, весь спорт у нас, тому що у нас люди талановиті, всі творчі, талановиті люди. І це ми показуємо везде, розумієш? Це ми показуємо усюди, що у нас сильні, талановиті, творчі люди. От і все. Блогер Михайло Лебіга анонсував участь збірної України в медіалізі. Що це буде для українського футболу? Бачив, Шевченко і Лебіга анонсують збірну України в медіалізі. Чесно говоря, не сильно знаю. Жерар Піке запросив.
Я чув, щось мені Єзерський Вова розказував. Ну це, опять же, це якийсь для нас момент, щоб ми поїхали туди, показали, представили нашу країну. Важко щось сказати. Це нам треба на всіх площадках на Євроарені, де ми можемо себе показувати. І тим більше в нас є для того все. І якщо нас запрошують, це супер. Піке молодець. Медіафутбол в Карпатах буде? Чи буде медіакоманда і чи будеш ти там? Ну, це не до мене питання. Звісно, що це треба розвивати однозначно, тому що, знаєш, футбол інший. Ми дивимося, допустим, там це зараз популярна штука, там медіа, футбол і так далі. Супер. Я тільки за, якщо буде такий проєкт, і це, то я буду в ньому участвувати 100%. Ловиш? Да. О, нічого себе. Раритет? Пожалуйста. Нічого себе. Де ти таку майку знайшов? Сильно? Ну, да, аж ностальгія. Хороші часи? Да, хороші часи. Шикарні часи. Як? От що на серці, коли от тримаєш таку футболку ігрову, да? І ще й свою, так? Да? І ще й свою. Ну, я тобі скажу, це щось таке рідне. Це щось таке рідне, тому що ну, я в цій майці провів, мабуть, самі кращі свої футбольні такі роки емоціональні. Це дійсно був такий час нереальний. Ну, колись Яремченко Валерій Іванович сказав, що хлопці, цепляйте за кожен день, тому що це время пролетить дуже швидко. І він це вчора говорив, а я вже тут сиджу і футбол вже закінчив. Розумієш, як воно все швидко летить. Тому треба цеплятися за кожен футбольний день, тому що ця кар'єра, вона недовга. Ну, 10 років. Ти можеш грати класний якийсь футбол. А може і менше, хтось 5, хтось 7, але треба цеплятися, тому що є травми різні. Все відкинути. Він колись мені говорив, вже я говорю там пасивом молодим футболістам, що треба відкинути все і пограти в хороший, класний футбол. Тому що таких грошей, як в футболі, ти ніде не заробиш, це правда. Це правда. Тому Ти заробив? я всі свої деньги вже заробив. Я не жалію, слава Богу, у мене все хорошо, і я щасливий, що мені Бог дав пограти в такій команді і взагалі в футбол. Ми грали в Лігі Європи. Були часи, що я з самольота не вилазив. То ми в Стамбулі, то ми в Дортмунді, то ми в Луганську, то ми в Донецьку, то туди поїхали Рейк'явік, Ісландія, Ірландія, розумієш? Ну, це саме ярке наше время. Да, це правда. Зараз воно таке спокійне, ля-ля-ля-ля. Штіль? Штіль, да, ще штіль. З ким з футболістів тобі було найкомфортніше грати у команді? Може, взагалі в кар'єрі тоді навіть? Я любив Ігоря Ощіпка, я любив Даніло Авелара. Оце, я обично там, я грав хава, Ігор грав лівозащитника. Даніло дуже сильний футболіст, Авелар теж, я його завжди згадую, тому що мені було дуже з ним класно грати, він дуже мощний, знаєш. І з Федецьким важко грати, тому що він завжди мене оттягував 2-1, коли там хтось нас атакував, якийсь Вільян або Коста, він мені кричав: Міша, назад. Розумієш, тому що тобі треба оттягуватися, щоб страхувати десь його. Ні, та я шуткую, з усіма класно грати. З Федією теж він характерний футболіст. Зараз таких мало футболістів, як Артем, тому що, це характер. Я поіграв з класними футболістами, це дуже приємно. Я зразу зацитую, я думаю, ти вгадаєш. Приходимо в Галатасарай, вийшли до групи Ліги Європи. Якісь преміальні дали. Мішаня назбирав собі трошки грошей та й купив Audi A5. Ну, все, тут апдейт, Audi, класно, все. Ткач сидить і каже: Мішаня, нащо ти купив собі той iPad? Ти ж навіть кредит за ноутбук не виплатив. Нащо він тобі потрібен? В тебе ж він навіть не вімкнений. Що це за історія, хто це розказував? Та це, ти розумієш, iPad я купив в Германії, я бачу, стоїть якась очередь людей, а я поїхав туди в Дортмунд на операцію, грошей було, смотрю, стоять якісь там, це тільки перший там почалася ця iPad, смотрю, якийсь комп'ютер, і я в очередь туди став. Гроші були, пішов, купив. Ти розумієш, діло не вміти ним пользуватися, головне, що він був. Розумієш, на той час дівчинка бачила iPad, Audi, то вона з ума, з розуму сходила. Розумієш, та я його і привіз туди, знаєш. Як його включати, то вже було второстепенно. Головне, що він там є, цей якраз новий тренд, iPad, iPad, iPhone. Розумієш, там ніхто не знав, як його включати, одна кнопка. Ми привикли, що там була така мобілка, 158 кнопок непонятних, а тут одна кнопка. Розумієш, сам факт, що в мене iPad був самого першого. Понімаєш, я тобі скажу більше, в мене і iPhone був, понімаєш, вони сміються всі.
Я би їх назвав. У мене айфон був самий перший. Мій Лапіцький, Вова в Макдональдсі мені показав, це сьогоднішній день спортивний директор Руха, він мені показав Мішаня. Я десь телефон став чи потеряв. Він мені каже, Мішаня, в нього був. І я коли прийшов, та Ткачук на нього гавкав на той айфон, бо він не розумівся, що в нього ще було там Nokia за 13 гривень. Розумієш, він буде нам розказувати. А у мене вже все це було, всі ці гаджети. Розумієш? Я їм підказав, як правильно бути в моді. Ти був в тренді, так? Ну послухай, я не знаю, в чому я був, в мене воно все було, а вони тільки наблюдали за цим, вони ж не розуміли, що це відбувається, откуда. У мене вже айфон був, у мене вже був айпадік, розумієш? Тільки Гурулі, француз, розбирався, що там, до чого. А наші пацани, їм треба було заказувати якогось інструктора, щоб об'ясняв, що. Ти Гурулі ж грузин. Гурулі грузин, але він в Франції жив, розумієш? Він грузинський француз. Колись ти ходив постійно до церкви, да? Ну, тебе за цю фразу перед кожною грою в Донецьку, після матчу Карпати Металург Донецьк, ти сказав славетне інтерв'ю. Славетне інтерв'ю. Я думаю, після того твоя кар'єра дуже теж взлетіла. Ну, ти бачиш, ця фраза, знаєш, вона так була щиро сказана, і вона сподобалась людям. Чому? Тому що цю фразу можна під хоч що застосувати. Таке чувство, що Бог наказує нас за щось. Ну, вона під наше життя. І я їй так просто на емоціях сказав, і вона так вийшло, що людям вона сподобалась. От і все. Вона так емоціонально. А ми реально ходили в церкву перед кожною грою, а програвали все. Десь 6 ігор програли, і ходимо в церкву постійно, в церкву постійно. І він мені каже, і все програємо. І він каже, може вам в церкву зайти? І він мені так, знаєш, так сказав, і я вже йому, яка церква, кому молитися? Розумієш, і це було правда. Тому так воно і вийшло. Що... А зараз воно підходить під наше життя, і тому вона постійно користується популярністю, такі слова. От. А ти той матч пам'ятаєш? Я пам'ятаю, ми грали в Донецьку з Металургом Донецьким, ми грали по Металург, ми грали кубкову ігру, і через цю ігру ми попадали в лігу, в фінал, ми попадали в лігу, вона дуже багато чого давала. І там, я про то, так, це другорядне, бо ми знали, що на цю ігру президент давав $300 000. Понімаєш? І ми по пеналям, я думаю, от зараз ми шльопнемо, я тут, кстати, пенальті свою забив, а Мілошевич та Ковбиця. Прийшов пробити, так пробив, що ми те саме. І після того ми вилетіли, і я розумів, що ні грошей, ні Ліги Європи, нічого. Ми йдемо, і він мені з тими церквами починає мені задавати ті питання, я йому, іди сюди. Розумієш, я йому сказав цю фразу, і так воно все вийшло, розумієш? Ну, ця ігра була дуже важлива, тому що, кажу, вона нам давала, ми погано, ми через чемпіонат не виходили, а через кубок ми могли вийти. І тому от так вийшло. Ні прямки, нічого. Ні грошей, ні слави, ні чемпіоната, нічого. Ми просто поїхали домой. Ну ти рахував, скажи чесно. Вже коли Мілошевич підходив, ти рахував? Дивись, обично ми не думаємо, стараємося не думати футболісти про гроші під час гри. Але коли вже під кінець гри, ти розумієш, що може вже зараз легесенька котлетка впасти, вже починають ці мислі закрадуватися. Ну тільки вони починають закрадуватись, на! І ти проігруєш матч. Тому не треба думати про гроші, треба думати про гру. Михась, найгірший поєдинок у твоїй кар'єрі? Це було в першій лізі, розкажу тобі. Це була перша ліга, я молодий футболіст, і ми граємо в футбол. Я виходжу на заміну. Я виходжу на заміну, і через 2 минути за мене я обрізаюсь дуже жорстко. За мене забивають гол, це десь 80-та минута. Забивають гол, счет 0-0. Важлива гра, в першій лізі ми виходимо, там мали вийти в вищу лігу. Не прем'єр лігу, тоді вищу лігу. Забивають за мене гол. Починаємо гру. Через 2 минути в мене розсічення, мені локтем слюсар Валік, ви знаєте такого футболіста. Він розсікає мені лобом, мене виносять з поля, от і в моїй футбольній матчі закінчився гол. Команда 1-0 програла, я вийшов допомогти. Пішов, і вже заміна була остання, вони доіграли 10. Це от те, що я запам'ятав. А були ще моменти такі, от я грав з Динамо Київ, теж Кононов мене випускає на заміну, там десь на 70-та минута. І через 5 минут мене забирає з поля. Це дуже психологічно для футболістів впливає. Ну, це теж, можна сказати, негативний такий матч. Коли ти виходиш на заміну, через 10 минут тебе міняють. Такі моменти, не знаю, чи він не вгадав з заміною, чи я погано вийшов, я вже не пам'ятаю, але така була ситуація. Кидаєш шалик, я думаю, що це один з найкращих матчів. Давай? Давай. Опа. Що це, Борусія? Нічого сі. Оце раритет. Цей шарф стоїть грошей. Скільки так? Якщо це з того часу цей шарф, так? Та ж дивись, рік пише.
16 вересня Я не знаю, скільки, 2010 але року. це дорога річ, звісно, цей шарф. Да, я бачу, ну хто зараз таки буде робити. А він в тебе сохранився, новенький, вже пройшло 30 років. Класний шарф і такі класні емоції і спогади дуже класні. Це дійсно так. Цей матч, згадай. Ти один з тих, хто забивав Борусії Дортмунду Юргена Клопа на той час, тренера. Ну, шикарний матч. Після нього у нас появилися крила. Розумієш, ми розуміли, що ми можемо грати в серйозний футбол. Хоча ці команди на той час, якщо споминаю, ми Борусії 3 гола ніхто не забивав. 3 гола ніхто в чемпіонаті нікому не програвав в тому чемпіонаті, де вони стали чемпіонами. Тому нереально крута команда. І позаміть, всі футболісти після тої команди, вони всі заіграли. Тот же Лівандовський, тот же Гьоце, там, і Хумелс, половина команди збірної Германії. Ну, нереально крутий матч, і ми почувствували таку впевненість після тої гри дуже сильно. Так скільки за шарфік даш? Ну, я думаю, що його можна на аукціон виставити, я думаю. У мене такий просто шарф є. У мене є такий шарф, але можемо його, якщо, можемо його спробувати, щоб хтось задонатив. Давай. У мене ще є, кстати, я помінявся майкою. Кстати, от я тобі можу такий лайфхак. У мене є майка Піщика, де я після цієї гри з Піщиком, я попав на допінг, і я з ним був. І ми помінялися майками з ним. В мене є ця майка, вона мені дуже дорога, но. Ми можемо і розіграти. Я думаю, що чесно, кляну, я нікому про це не говорив. От первому тобі говорю, ця майка для мене дуже дорога. Я з ним після ігри не у Львові, а в Дортмунді. Я з ним помінявся майкою, ми здавали допінг, і він мені віддав. Я ніколи не говорив, що в мене є ця майка. Ну я готовий її віддати, підписатися, вона в мене є, і хай люди, комусь вона зайде, і я її віддам. Огонь, розіграємо. Да, можемо розіграти. В кінці ми розіграємо. Я її віддам тобі, щоб це. Все. Договор. Дякую. Шарф віддавай. Цей матч, стадіон Україна, забитий під зав'язку. Ну просто гра фантастична, але в підсумку поразка 4-3. Що відчували тоді? Після ігри було дуже велике опустошення таке. От я пам'ятаю, я дивився, я аж присів, бо багато сил потеряли. І реально ми, як мінімум, на нічию заслужили в тій грі. Програвати 2-0 Борусії, 2-0, відіграти 3 голи і проіграти. Ну просто я знаю, що відчув в тій грі, що та команда в будь-який момент може додати. Ми їх перегравали, у них якийсь там був вакуум, ми забили пару голів, вони навіть не поняли. Ну коли вони включились, я бачив рівень футболу, вони включились, вони нам щелкали, тин-тин-тин, нащелкали нам 2 гола буквально, розумієш. Я бачив, що ця команда має ресурс. Вона, знаєш, як ти їдеш, допустимо, ми тоді були, там, наприклад, на Volkswagen їдемо, газ в пол, а вони обіжають нас на BMW, вони розуміють, що в них є ще запас. Ну, це як 3 літра мотор і 2. Отак і у нас тоді було. Я побачив, що вони могли додати. Хоча, я вважаю, що ми мали зіграти хоча б в нічю. Ну, так вийшло, це для нас був опит, опустошення. Ну, після гри, навіть президент Демінський зайшов на другий день, він сказав, от, перший раз почув, що він сказав, я радий, що в мене є така команда. Я не то, що горжусь, але він сказав таку фразу, що, ви добре зіграли, шкода, що так вийшло, але я задоволений. Це дуже рідко бувало, щоб він на другий день сказав, я щасливий, але таких помилок не можна було допускати. Щось в такому плані. Він був рад, бо люди вийшли в восторгі. Слухай, тоді на футбол дійсно весь Львів ходив, і люди вийшли після ігри щасливі, бо вони отримали масу задоволення з такої команди. Чи теперішні Карпати Маркевича можуть повторити успіхи і вийти в Єврокубки найближчим часом? Треба час, тому що ми багато часу, Карпати дуже багато потеряли часу, потеряли гравців, розумієш, це треба встановлювати. Найближчим часом вряд ли найближчим часом, тому що ми говоримо про серйозні речі. Однозначно треба усилятися, треба футболістів, треба дитячий футбол розвивати, щоб черпати молодих пацанів. У Львові дуже багато класних футболістів і так далі. І Закарпаття, Десант теж ми підтягнемо, це проблем не буде, тому що цей тандем, я тобі вже говорив, закарпатські футболісти, вони дуже класно у Карпатах, у Львові атмосферу роблять. Приживаються, і атмосферу, тому це треба повторити. І цей шлях, і з таким тренером, як Мирон Богданович, і взагалі з цілим колективом, з усіма тренерами, я вважаю, дуже класний колектив зараз підібрався, плюс Вова Єзерський під'їхав, то взагалі, я думаю, що є всі шанси, просто треба багато працювати. Конкуренція клубів у Львові зараз є
Карпати у першій лізі, Рух у прем'єр-лізі, наскільки вона додає розвитку от загально двом клубам? Ну, я думаю, львівський футбол і український від того тільки виграє, і вболівальник виграє, якщо тут буде дербі. Ну, це супер. І футболісти будуть рости, і вболівальникам буде цікавіше. Ми колись грали з ФК Львовом теж. Ну, я пам'ятаю ці ігри. Це було щось неймовірне. Да, трошки і футболістам важко підготувати себе психологічно, тому що, дійсно, знаєш, президенти тоді дуже сильно конкурували, і футболісти, тому чи вона зараз є? Я зараз її не відчуваю, тому що ми в первій лізі, команда Рух в вищій лізі і досить непогано там і грає. Рано говорити про конкуренцію, тому що ми в різних лігах. Але я вважаю, якщо ми, дай Бог, вийдемо в вищу лігу, ця конкуренція хороша, така, щоб вона була на рівні спорту, то я думаю, що вона тільки додасть і рівню українського футболу, і львівського футболу. Тому я чекаю цей момент, дай Бог, щоб так. Ви зараз працюєте скаутом. Кого б з зірок хотіли запросити в Карпати? Як говорив президент Карпат колись, в Карпатах немає зірок, тут команда зірка. Я хотілося, щоб наші молоді футболісти, які з школи, щоб ставали тут зірками, Новим Худобяком, Голдюком, там, не знаю, ще з тих футболістів, які були, щоб вони ставали. Когось запрошувати. Тут класна школа завжди була, завжди. І виходили подвійські футболісти. Розумієш, навіть не хочеться когось купляти, привозити. Хочеться, щоб пацани молоді ставали тут з школи, з академії там, чи з інтернату, звідки, щоб вони ставали зірками прямо в цій команді, розумієш? Отак хочеться. А когось привозити там, вони тут мають ставати. От ця школа так має працювати. В другій команді, як зараз у нас теж є багато класних футболістів, я рахую, що є всі шанси тут стати зіркою, новим там, уже Худобяком, тому що чому я повторюю, тому що я завжди восхищався цим футболістом, який він був скромний, а рівень футболіста був шикарний. Та всіх любого, Голдюка назви, Кожану, Ощіпка, це пацани, чесно, я зараз не бачу таких футболістів, чесно. Я вже не говорю про себе. Скромний. Михайло, як працювати вам з Мироном Богдановичем Маркевичем? Дуже цікаво. Чесно, я йому дякую, що довірився. Але дуже приємно з ним спілкуватися. Розумієш, він дуже відкритий людей. Якщо ти до нього підійдеш, він завжди щось поговориш з тобою. Він розказує нам про той металіст, який був, про Тайсона, про Жажу Коелі. З першого лиця ти чуєш такі інколи історії про Рикуна. Розумієш, реально цікаво, дуже цікаво. Тому я щасливий, що я з таким грандом, метром українського футболу працюю. Це для мене реально джекпот, я вже це говорив. Я щасливий працювати з ним. Ми кожен день спілкуємося, він максимально доступний. Ти завжди можеш підійти, там щось. Я можу йому зателефонувати там, про якихось футболів. Він мене каже: Міша, подивись, там якийсь матч, там, поїдь туди. Це така співпраця. Класно. Він відкрита людина. То, що я можу сказати, я завжди можу до нього підійти, поговорити щось, посовітуватися. Михайло, про український футбол ще. Чому зараз в українському футболі так мало харизматичних людей? Ти закінчив кар'єру, і після тебе ніби вже... Не після мене. Тоді покоління було таке ярке. Подивись, в кожній команді було. Там Мілєвський, там Селізньов, там якийсь Назаренко, Калініченко, там якийсь завжди, в кожній, там Кобін. Там багато було таких, там Аліїв. Подивись, скільки, то тільки як, що мені в голову, а скільки їх було реально. Чому? Тому що покоління інше. Трошки інше покоління. Ці хлопці інші, вони інші. Вони другі. Розумієш? Тому я колись говорив з адміністратором Динамо Києва, він мені розказував, каже: Міш, я раніше такий був щасливий, я міг за місяць заробити стільки грошей, бо Мілєвський кудись уїжджав з бази, коли був заїзд, приїжджав. Я такі гроші мав, мені зарплати не ждав. Там треба щось подвести пацанам, отвести, когось спрятати. Це було цікаво, вони грали в футбол. Він каже: я такі гроші на квартиру заробив, просто від пацанів. А зараз, каже, пацани, в суботу-неділю вони грають на Counter-Strike і футбол, розумієш? Та коли вихідні були, та на базі, каже, тако, якби там повмирали, всі ніколи. А зараз всі на базах. Другий хлопці. Я не говорю, що це правильно чи неправильно. Вони інші. І життя було інше трошечки. Ці пацани, це інше покоління, тому говорити, зрівнювати не можна, я вважаю. Ми були інші, трошки був інший час. Пацани були веселі, багато було лічності тоді було. В кожній команді були такі пацани. Зараз більш така молодь, вона більш скромні, вони всі з дівчатами ходять.
Розумієш, всі такі спокійніші. Так. Я не говорю, що там так краще так. Ну, у них так зараз. Тому тоді я думаю, що тоді були більш характерні хлопці. Характер був такий, знаєш, самоотдачний. Зараз трошки більш це все спокійніше. Нещодавно поєдинок Минай Динамо підозрюється, що на двох гравців хотіли повпливати. В контексті питання до вас: чи були колись пропозиції змінити хід поєдинку, чи чули ви про такі? До мене лічно ніхто ніколи не підходить. Розумієш, обично це підходять до якихось футболістів, які мають вплив на цю команду, капітан команди, якийсь там, може, там через когось, там, ну, чи на якихось лідерів. До мене ніхто ніколи не підходить. Я таки чув там десь це, але ну, так, щоб я там, до мене хтось це підійшов, сказав, такого я не пам'ятаю. Це грязь в футболі, її не має бути. Цього не має просто бути. От і все, це треба іскоріняти зразу і так далі. І це може зробити, я думаю, що ну, то, що там підходив хтось, вважає його зможем це зробити, ну це зразу має президент знати про це, має зразу федерацію. Ну так я знаю, що Минай це і зробив, вони це сказали і так далі. Як воно там на самом ділі? Там? Я чув, там, ну, я не вникав в цю історію. Давай про Львів. Колись фешн – це був один з улюблених закладів, правда, гравців Карпат. Де зараз проводить час Михайло Купловець? На базі в Бартатові. Де? Та я такий, знаєш, я стараюсь не сидіти, якщо є свободний час, я фешн, трошки потух, там треба щось міняти. Там треба міняти, як нові футболісти всі хочуть. Там треба теж трошки легкий апгрейд зробити. Ну, куди я ходжу? Я можу трошки зайти там в мед, легесенько так зайти на час, посмотрети, яка обстановка. Можу зайти, куди? Йокі, класний клуб. Так, ненадовго. Посмотрите, може, якісь футболісти, там якісь, ну, я ж селекціонер 24/7. Я ж дивлюся і днем, і ночі на людей. Вдруг там хтось є якийсь цікавий футболіст. Тому я заходжу так, ну, коли є свободний час, десь на вихідний. Ну, є ще пару закладів, про які не будемо говорити. Не будемо лишню рекламу робити, я ж не реклама. Реклама стоїть грошей. Інтеграції не було, правильно? Да, не було ніяких цих якихось просьб і так далі. Ми відкриті до співпраці. Як Ярмола колись сказав за Колокіжі, я відкритий к діалогу. Звертайтесь по рекламу, ви почули меседж. Найкращі 3 місця, де ти відпочиваєш у Львові, локації, я маю на увазі, яка це частина міста? Найкраще? Я люблю площу Ринок погуляти. Там люблю побути. Люблю біля оперного прогулятися. Так, 3 якихось там, я весь Львів люблю, центральну частину. Там іменно щось, що мені там подобається, я люблю, везде бути. Я не можу сказати, що там щось там чи мені подобається. Я коли виходжу, я гуляю просто по центру, мені всюди подобається. На площі Ринок я люблю прогулятися. У Львові багато дощів і доволі холодно, на відміну від Закарпаття. Ти вже звик до цього холоду за цей час? Не можна звикнути до цього. Розумієш, коли друзі мені, коли буквально недавно друзі мені дзвонять на відеокамеру і вони сидять, п'ють каву в маєчках, сонечко, ля-ля, там кофійочок, а я дощ, якийсь град, десь іду, сніг, якийсь холод, вітер. До цього не можна звикнути. Опять же ж, Львів такий є, розумієш, як хтось сказав мені, цей бугорок там нас відділяє і трошки зовсім інший клімат. Так воно є, але я і Львів люблю. Це Львів, я його теж люблю. Він такий є, і іноді хочеться і дождливу погоду. Бо я люблю дощ. Я люблю дощ. Коли вже його так багато, трошки, тоді треба їхати на 2 дні в Ужгород. Тоді так буде зимі. Я валірую між 2 городами. Це дуже класно. Наскільки змінився Львів, зважаючи на ваш перший приїзд до цього міста, коли ви вперше приїхали? Наскільки змінився? Та я не вважаю, що він змінився там. Львів, він і тоді мені подобався зараз. Може, трошки щось там, трошечки там кафешки якісь повідкривалися, але щось так кардинально там. Мені він і тоді подобався, і зараз подобається. Тому я не можу сказати, що він там щось поміняв. Щось, може, трошки обновилося десь, трошки стройок появилося більше. Хотілося більше щось розв'язки на дорогах, трошки більше обізна, щоб нам не стояло там 10 кілометрів. Я виїжджаю, хочу на Ужгород попасти, їду 2-3 години, їду в ті пробки на об'їзні і розумію, що вже розворачую, вже нікуди не їду, бо скоро комендантська почнеться, образно говоря. Мається в виду, що хочеться, щоб більше розв'язки. Львів класний город, реально класний. Розумієш, це дійсно є, можна сказати, там друга столиця України. Але хочеться, щоб трошки інфраструктура десь, але я не знаю, наскільки це можливо у Львові це зробити, не знаю.
Ти якби став депутатом, не знаю, чи можливо працював би в ратуші, що би найперше змінив? От інфраструктуру? Ну, таке щось, щоб трошки більше людям комфорту зробити, розумієш? Не знаю, наскільки це можна зробити десь тут, в центрі, там, але я думаю, що ну, може, покращити точно можна щось, розумієш? Я не знаю, в мене немає такого опиту, щоб я щось міг зробити, тому що там є спеціально обучені люди, мабуть, для того. Ваш ж мер вже 150 років, він, це, мабуть, не треба говорити. Але ну, якщо його люблять, він щось робить. Ну, він щось робить, дійсно, для Львова, тому що, наскільки я бачу, його люди люблять. Але ну, завжди може щось покращити, завжди. Тим більше, я думаю, що тут є можливості. Хоча ну, зараз такий час, що не знаю, що, ти знаєш, всі гроші йдуть на війну, тому щось якесь глобальне щось покращити, мабуть, зараз не вийде. Міш, на позитиві закінчимо інтерв'ю. Ти і львівські дівчата – це така хороша тенденція завжди була. Розкажи історію цікавого знайомства у Львові з якоюсь гарною дівчиною. Та різні такі історії, я не знаю, з якої там, ну, важко щось сказати про. Я думав, що ти про ще цю тему оминеш з дівчатами, тому що з дівчатами, видиш, не можу ніяк вженитися. Але такої щось такої якоїсь яркої історії там в мене немає, там, щоб я там, не знаю. Вони обично в якось такому поводі, якихось ресторанах, так, ну це таке, що там не особо, нема про що такого особо говорити. Щоб в мене завжди щось таке, чи в кафешки, чи якісь на дискотеки. Але щось такого цікавого, щоб там була якась романтична історія, на жаль, в мене немає. Ти романтик? Ну, може там не максимально, ну, я думаю, що кожна людина трошечки романтик. Рецепт твій хорошого настрою, плавця. Хорошого настрою? Займатися спортом, ходити в ліс, пробіжатися там, я не знаю, там, я вважаю, що від цього все залежить, розумієш? Тому і відганяти погані думки, бо зараз такий час, допомагати один одному однозначно, і все буде добре. Триматися разом. Михайло, Що там, якісь да, є гамбургер? Це подарунок від нашого партнера, компанії Салават. Це давній вболівальник, є власником цієї мережі. Але ти це не забереш, це я вже забираю з собою. Бо тому, чи тут просто... Так. В них є, до речі, є 5 закладів у Львові, і в яких є найкраща паста, салати, піца, топ-десерти та навіть легендарне Ого. гарбузове латте. Дуже вкусно Так пахне. що передає тобі вітання і запрошує один з львівських салатів. Пробуй, Мішанька. Дуже смачно, дуже. Ой, це якась ваніль і ще чимось. Дякую, гарно, з удовольствием зайду.